курочка-перепілочка. Я так думаю, що це курочка-перепілочка. А ну. Ой, а хотіла полапати, а вона мені накакала. Ну ти даєш. Що ви сьогодні всі з переляку гадите мені прямо, як не на ліса, так на жмені. Давай ще раз попробуємо. Куриця або петух? Куриця. Так, зашвирнула тут всю своїми лапами хазяйка. Така, каже, я, каже, така перепілочка, хазяєчка в Леніному хазяйстві. Так, тільки не шльопатися, не убігати. Йдемо на віса, потаруємося. Сьогодні, ребята, 9 февраля 2024 года. Це на весах перепіл, перепілочка, дівчинка, тому що вона мені навіть оправилась на руку. І інкубація ноябрьська, в ноябрі інкубація була. Ось така вона, отворачується, не хоче показувати свої глазки красивенькі. От, дивимося на її ножки, дивимося на її лапки, дивимося на її пальчики. Так, да, ноябрська птиця, це тобі не августовська. Ось такий в неї віз. Так, і подивимося під клоаку. Ти у нас робоча або не робоча? Так, дивимося її на глаза. Тихо, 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 щоб не ламалась ти. Дивимося її, осмотр ділимо. Клюв, глаза, все, повноцінна, здорова перепілка. Ось така у неї широка грудь. Дала перепилам своїм купель, пепел із піском. Вони в мене покупалися і зробилися такі от сірі, чумазі. Це для того, щоб суки, які ворують як фотографії, як відео з мого каналу, під свої горобці, потім продають інкубаційне яйцо, обманюють людей. От я своїх перепілов покупала взагалі, щоб ви знали. Бачите, це робоча куриця, вона вже знеслась, немає яйця, м'ягенько тут, аж без яєчка. Це робоча куриця, не ніякий не гібрид. Так, я буду по-особеному своїх перепілов показувати. Звісно, є люди, хто наблюдають, хто знають взагалі мою птицю, да? Но є тварі, які і вбирають і голос, і відео під своїх перепілов ставлять, під своїх воробьів. Якщо у вас є достойні екземпляри, доставайте свою птицю з клітичних батарей. Якщо ви продаєте яйцо, то ви і продавайте свої птиці. Скільки вже вас сук ловили, із Олікса ловили, да, де мої фотографії під свої виставляли, і відео з вашим відеообщенням виставляли на просторах Ютуба, особливості на моєму каналі. От, ну, люди по незнанню, мало хто знає, що є такий чоловік, як Хитрук Єлена, яка живе на території України, є заводчиком перепіла м'ясного, якого сама і создала. Це моя, ребята, селекція, це мій перепіл. От ви бачили, куриця з таким весом, у нас ноябрьська інкубація. Опа-на, ще раз тебе поставимо і дивимося на віса. Все, от така. Будемо вас в сажу пачкати, будемо вас в пепіл пачкати, щоб їм, сукам, неповадно було ворувати нашу птицю. А якщо люди бачать, що грязна птиця, то в сажі сіра, вона не біла, от, і будуть вам, сукам, задавати питання, а чому вона у вас в сажі? Якщо в сажі пачкає тільки Лена Хитрук свою перепілку. От так. А ваші хай будуть чисто білі. Будуть з вашим весом. Так що, якщо ви совість свою просрали, от, так що я вам все одно наділаю ділов. Я вам наділаю ділов по воровству моєї птиці. А потім суки гадять мене в соцсетях, що Лена грибе гроші дорого. І я ще буду ставити ціну доступну тільки тим людям, хто розуміє цю птицю, кому вона треба. З 1 февраля 2024 года ціна на інкубаційне яйцо з мого хазяйства 12 гривень. А з 2020
по-моему, с 20-го или с 21-го, с 21-го, по-моему, десь з мая місяця. З 21-го года, по-моему, яйцо 10 гривен було. От не буду сейчас обманываться. Или с 20-го, или с 21-го года яйцо я продавала 10 гривен штуку. А сейчас 2024 год. И с февраля 2024 года я яйцо ценник поставила 12 гривен. И я так понимаю из ваших комментариев, ваших общений, то, что вы гадите на мою птицу, да, яка для вас недоступна. И я так понимаю, мне надо доплачивать, ребята. За моральный ущерб мне, как заводчику, надо доплачивать. Значит, ценник на яйцо будет подниматься, плюс у нас еще и поднимается. У нас инфляция, ребята. Кому не, кто не знает, может, вы живете десь в Антарктиде, может, это вас не касается, может, вы воруете корма, или воруете электричество, или, может, вы есть власником какой-то ветаптеки, где вам бесплатно все эти добавки, вот, то вы можете ставить цену своего инкубационного яйца и по цене пищевого. А пищевое яйцо в магазине 3,50. Ну, а подумай, яка у тебе тоді птиця, если ты продаешь инкубационным 3,54? Яка у тебе птиця? Думаю, в мене есть птиця та, яка достойна як племінний матеріал. Ти і там покакала. Молодец, умница. Пошли в клетку. Тёпа моя. Моя Тёпа. Я такую информацию вам буду давать и видео за 9-е. За 9 февраля 2024 года. Сегодня вот контрольные идут, пересадка петухов, сортировка. Вот и есть сегодня день один був именно отданий на відеосйомку тим сукам, які дивляться на то, що я продаю яйцо. От і кажуть: "Откуда така птиця? Що ви, мол, в Україні чим отличається ваш перепіл от того перепіла, який є на Україні? А на Україні у вас перепіл перетрахканий, перетрахканий браття-сестрами. А от мій отличається. Звісно ж, мій перепіл отличається від ваших перетрахканих братів і сестер. От так, як в одному селі всі перетрахкані, так і кури, так само і перепіла в Україні. Ніхто не веде ніяку роботу. А нахер кому воно надо? А так, взять по дешевке яйцо, пускай хтось там топи зиму, пускай там хтось в время локдауна купляє бензин, несе затрати. А я піду і дурачком діло скажу: а що ти так дорого продаєш? Везеш в Україні по 4 яйцо, а ти продаєш, к примеру, по 10, по 12. От, і якщо продавець не знає собі ціни, він піде на влияння цього холопа, от, і поставить ценнику тим, що навіть і гамна не нюхали. Да, він заложив, продав яйцо від сирої птиці, тобто від молодняка, загнав вам по 3-4 гривні, і він вийшов в наварі зверху плюс гривню. Нічого, я роблю так, як треба мені. А кому, хто понімає це діло, той купе. А хто не понімає, той сидіть, корміть свої сімочки, влажуйте аналогічно ті самі корма, ті самі затрати. І при вихлопі із моїх двох перепілов вам треба кормити 3-4 перепілки. От так. Я думаю, доступно показую. Доступно вам уже доходи. Ну, і щоб для таких піздопльотів була моя птиця недоступна, а в її тільки купить той, хто понімає, за що він плоте. Буде ціна відповідальна, ребята. Інфляція від 40%. От. Хто має хоча б якісь образування або хоча б дружбу з калькулятором, той понімає, що він працює в убиток, хере, блядь. Работали в убиток во время локдауна, да, снабжали. Заправки, бензин, який підскочив у два рази. От, ночі не спані, харе, де летіла вся електроніка у нас, пошли всі світ мать. Я живу один раз в цій житті і живу
сама для себе, а не для вас, для всіх тунеядців, от, які собі не можуть відказати купити пачку сигарет за 80, за 100 гривень і бухалова, да? А я повинна їм виступати по яйцю, тому що для них дорого. Дорого, іди в соціальний магазин, там тобі товар іменно для тебе. Купи товар мій, той чоловік, кому воно треба. Я думаю, на цьому і забираємо перекинку клітку.